Абсолютно усі учасники львівської команди вибудувалися у формі кнопки «Плей», тобто «Пуск», головної кнопки будь-якого магнітофону, без натискання якої музики не почути. Ну що ж, поїхали! Номер львівської команди присвячений історії поп-культури, а саме історії поп-музики на межі 20-го та 21-го століть. Як ви вже побачили, львівські танцюристи розбіглися в різні боки ланцюжком. Однак бігають вони і танцюють, безумовно, за головну мрію свого міста. На виграні в проєкті кошти Львів збирається відновити міський цирк, в якому нещодавно сталася пожежа. Спочатку була кнопка «Плей», то це кнопка «Пауза». А ось і наш славнозвісний Степан. Чи під час репетиції всередині команди сформувалася дійсно сімейна атмосфера. Молоді люди так здружилися, що відмічали всім колективом дні народження. Кидали в натовп цукерки і навіть на 300 персон розділили київський. Зверніть увагу, не львівський, а саме київський торт. Це справжня боротьба між Львовом та Дніпропетровськом. Сольний номер покаже, хто з них гідний вийти у півфінал. Натхненні першими оцінками за парад, вони дуже бажають перемоги. Майкл Джексон не дивуйтеся, це не гімн Радянського Союзу, це початок однієї з найвідоміших композицій короля поп-музики Майкла Джексона. Хоча трошки нагадує, чи не так?